що я радію тою Україною, яка є на сьогодні. Ти представник молодого покоління. От. Перед твоїм поколінням уже за твоєї бутності, уже участі у політичних процесах, ми отримали наступну порцію тих подій і фактів, які утверджують Україну. Це і асоціація з Європейським Союзом, це безвіз, це наближення до НАТО, це автокефалія і так далі, також крику, лементу і так далі. Як тобі, як історику, ось всі ці процеси, вони закономірні, чи це просто в нас якась особливість українців? Ну, ви знаєте, це канючення. Воно свого часу стало частиною національної психології. Коли? Коли люди боялися розкуркулення, коли люди боялися, що навколо, так би мовити, заздрісники їх знищать. І вони свідомо починали нити. Колись це була, ну, більш-менш раціональна модель поведінки, а зараз це просто, ну, просто деградація відбувається в зв'язку з цим. Тому що зараз це абсолютно не потрібно. Це струшування повітря, це накликання на себе проблем. Тому що коли людина говорить, що в неї все погано, то, знаєте, хтось казав, по-моєму, Горький чи хтось із цих, що якщо людину 100 разів називати свинею, то на 101 вона не захрюкає. Да. А якщо людина сама себе називає, що в неї все не виходить, що вона така, що вона сяка, то звичайно, що це все веде до деградації. І за великим рахунком це все відбувається від незнання. Тому що, знаєте, коли в нас чимало людей, навіть політиків, я бачив, говорять про те, що Україна, мовляв, за рівнем життя там і так далі, рівняють до Африки. У мене таке питання. Коли ви були останній раз в Африці, крім Єгипту? Крім Єгипту і, можливо, Тунісу. І на пляжі тільки. Да, і на пляжі. Тому я таким людям, чесно кажучи, вважаю, що їм потрібно купувати за державний кошт в один кінець квиток, наприклад, у Сомалі. Нехай поїдуть. Подивляться, роздивляться, що таке Африка, а потім, може, пішки прийдуть назад. Ну, я перепрошую, в Сомалі трошки далекувато, краще і ефективніше, якби їм квиток туди в район Туле або ще куди. Вони інколи дуже упувають і кажуть, що колись краще жилося. Так, да. Тому це все від незнання, від неосвіченості, від постійного, від комплексу меншовартості. Тому що дуже багато людей хочуть, нічого не зробивши, все мати. Тобто, а чому ми не Швейцарія? Давайте спитаємо. Ну, до Швейцарії йшла до нинішнього свого стану 500 років, без воєн. Ішла, накопичувала багатство своє, багатство сусідів, всі під ружо, так би мовити. Тотальна, абсолютно країна з тотальним озброєнням населення, де вдома БТРи стоять. Тобто це отак ішла країна через сотні років. А ви тут хочете, що країна ось буквально 4 роки тому вирвалась із, навіть не 27 років тому, а реально 4 роки тому вирвалась під російської п'яти. І ви тут хочете, щоб вам уже тут все квітло. І всі 4 роки ми перебуваємо в стані війни. Да, абсолютно. Реальної війни. Реальної війни, в результаті якої 20%, більше 20% промисловості ампутовано. 25% золотовалютних надходжень щорічних, тобто, ну, експорту нашого, було ампутовано просто на рівному місці. І думають, що це дуже легко. Таким людям хай вони спробують у себе відрізати чверть своєї квартири, наприклад. От, чи кухню відрізати, туалет з ванною, чи пару кімнат відрізати. І потім зрозуміють, як це жити взагалі. Олександр, от я часто, ну, стежу за роботою, це якось вже така звичка, тому що 6 скликань, пропрацювавши в Верховній Раді, ну, якось вростаєш, ти вже вріс назавжди у ці проблеми політичні. Ясна річ, турбує доля України і робота парламенту. В першу чергу. І стежу я інколи, ну, просто я в розпачі від того, що я спостерігаю, що я бачу. Найменша якась напівправда, якийсь абсолютно несуттєвий інформаційний вкид, чи то в інтернеті, чи десь в новинах телевізійних, і наші політики
вловлюють, виходять на трибуну Верховної Ради, і ось він вже там додає свою фантазію до того, свою творчість, і на весь світ він кричить, як погано в Україні, яка це злочинна влада, і так далі, і так далі. Всі є будь-які важливі питання. От я звернув увагу, 16 жовтня зустрічається президент України у себе в адміністрації із екзархами константинопольськими. Надзвичайно важлива розмова іде про долю держави. Тобто про нашу другу частину незалежності, духовну незалежність від московського попа. Абсолютно, це прямий ефір включили, хтось бачив, хтось не бачив, але щоб на цьому побудувати якусь розмову чи в студії, чи щось, абсолютно нікого це не цікавить. Оця дріб'язковість наших політиків, на превеликий жаль, і великої частини журналістів, якраз відсутні оці акценти, які би сприяли нашому утвердженню, державотворенню. Ну, а що ми маємо чекати? Це люди, які вийшли так також із радянської часу, ще більше, ніж ваше покоління вони вийшли. Тому що в вашому поколінні і в старшому поколінні, я взагалі бачив людей 20-х років народження, вони значно здоровіші морально, ніж люди 40-х років народження. І 50-х, і так далі, і так далі. Чому? Тому що вже все було забетоновано. Уже червону краватку їм наділи, вже їм розказали, що Бога нема, що вони – це вершина всього світу. І взагалі людина – це, ну, якби, тільки яка людина, питається, що це вінець творіння і так далі, і так далі. І вони це все приміряли на себе. І немає ніякого розуміння того, що в світі є щось більше за его, за приватне. І тому вони ліплять оце, вибачте, гарбатого на оцих ефірах. Ми маємо розуміти, з дуже великим скепсисом ставитись до того, що розповідають політики і що розповідають журналісти. Тому що це такі ж самі люди, а іноді ще гірші, тому що в них підвищена доля нарцисизму. Тому серед журналістів у нас дуже мало людей, які, ну, щось розуміють, крім того, щоб просто безв'язно розповідати якісь слова. До того, щоб розповідати щось людям, треба прийти через якусь еволюцію, через начитаність, через розуміння якихось речей більш глибших і так далі, і так далі. А у нас це просто, ну, навипускали факультети журналістики величезну кількість людей, які, ну, написали вже більше, ніж прочитали. Не можна писати більше, ніж читаєш. Тому що це одразу просто виходить така версифікація різноманітних літер безглузда і слів. Набір. Все це має проходити через якусь еволюцію, через якесь мислення. Я не кажу вистраждання, да? Я кажу, що просто через якесь самостійне мислення в тому числі. У нас в школах досі, вони радянські або пострадянські. Там вчать дисципліні, вчать сидіти струнко і не вчать людей думати. Це величезна проблема, насправді, для країни. От подивіться, в Сполучених Штатах, ну, там це зовсім не ідеал. Але у них дуже хороша є річ, що дітей учать розмові. І у них прості, звичайні люди, я не знаю, ну, там абсолютно пересічні, вони говорять краще, ніж наші журналісти. Тому що їх в дитинстві вчили культурі діалогу, представлення своєї позиції. Тому що демократія, діалог і взагалі здатність розмовляти – це один стовпів. На цьому будується демократія, щоб відстояти свою позицію, показати її привабливість і так далі, і так далі. У нас цьому не вчили. Сіди, мовчи. Олександр, я от коли зустрічаю таких людей, спілкуюся інколи з ними, мені… Як людині, яка має стосунок до журналістики, для мене взірець воістину такого класичного політичного журналіста з винятково глибокою аналітикою – це був В'ячеслав Чорновіл, світлої пам'яті. От, це публікації і Михайла Косєва, публіцистичні його виступи у пресі, і багато інших з того покоління.
І я пам'ятаю відповідальність за кожне слово, за кожну тезу, висловлену, так мовити, покладену його рукою на папір. Він стверджує щось, він наводив кільканадцять незаперечних фактів, аргументів, логіка твого свого викладу. І така публіцистика, звичайно, така журналістика, вона мала ефект. Вона, та згадаймо працю ж Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». Повне посилання на твори Леніна, це, ну, він розгромив радянську дійсність, тоді владу її ж засобами. Цитатами Володимира Ілліча Леніна. Це взагалі, ми тоді так потішалися, що Іван, ну, молодець. Так ось, що я далі хотів би з цього приводу почути від тебе, що ніхто у нас, от і в Києві, і я у Львові, абсолютно відсутня настрій, відсутнє розуміння, що Україна сьогодні в стані війни. Гинуть люди. Ідуть величезні ресурси на забезпечення нашої оборони. Про війну згадую тільки тоді, коли в село, в область, в район приїздить домовина. Ось тоді згадують, що десь там іде, і от є трагедія, і так далі, і так далі. І тобто, аналізуючи сьогоднішні події в Україні, і десь вже споглядаючи на наступні вибори президентські і парламентські, ніхто із наших отих, як казала Ліна Костенко, пірати наші доморощені, які завжди підсувають сокиру свою піратську під компас України, щоб збити нас з курсу. І як страшенно мені імпонує образ Дмитра Павличка, який назвав таких політиків, як порожні горшки на плоті. Я собі зразу уявляю в село. Тин іде на штахетах, значить, ці порожні горшки дном доверху лежать. Вони про це абсолютно не думають. І виходячи з того, от я згадав про вибори і наші проблеми із Росією, і спостерігаючи, що каже Путін сьогодні, він вже не тільки російськоязичних чи безязичних буде захищати, а й православних. І зрозуміло, що терплячи, я це постійно тезу повторюю, крах по всіх напрямках, бо силового варіанту захоплення України не вдалося, Томос на підході, автокефалія українська, ця коаліція антипутінська діє, так мовити, він загнав себе в повний кут Путін. Але єдине, так мовити, порятунок – це сподівання на вибори президентські і парламентські у наступному році. От як ти цю тривогу, так мовити, без сумніву вловлюєш, бо я вже чув тебе не один раз, усі сподівання на те, Путін, втручаючись у вибори всіх на всіх континентах, можна уявити, що він буде робити тут поруч, коли з ним поруч Україна. Абсолютно. Ну, ми це бачили навіть на його останньому виступі, де він обмовився, що він вже буде домовлятися там з іншою владою, намагатися. Очіці бігають, якщо ви подивитесь цей виступ його. Так. Тобто він хитрий, він вже запланував можливо й диверсії, можливо й теракти, можливо фінансування, свою участь своїх різноманітних зливів, зливних батьків і так далі, всі інформаційні кампанії. Ми до цього маємо бути готові. Ну, ворог, як ворог, розумієте? Коли українці вже ввійшли в режим війни, коли вони розуміють, що війна є, а все-таки більшість, я думаю, що вони розуміють, що війна є, то ми розуміємо, що підступи будуть, і це нормально. Нічого тут незвичайного немає. Скільки є історії на українській землі, от 3000 років ми письмову історію знаємо, скільки вороги на нас перли. Ну, нічого, вони вже через це наша земля така і через цих ворогів, що вони там в 10 пластів лежать, через це вона така і родюча, можливо. Це так жартома. Але ситуація проста. Ми що, чекали від ворога, що він буде дуже поблажливий, що він зразу капітулює, що він звичайно, одразу... Звичайно.
все нормально. Це все треба розуміти, що найбільший підлість, на яку здатна російське керівництво, вона її обов'язково зробить, на яку вона фізично здатна. Найбільшу підлість, все, чого можна від них чекати, все вони зроблять. І з цим простим розумінням ми будемо рухатись до того, що коли українці єдині, коли вони розуміють одностайно свій власний інтерес, коли українці дуже твердо готові відстоювати життя своє, а мені здається, що інстинкт до виживання, він у українців не якийсь захитаний, а він такий, як і в інших, а можливо, навіть де в чомусь сильніший. Коли ми це будемо розуміти, то всі оці підступи, вони будуть нічим. Вони так само минуться, як вони минулись там під час помаранчевої революції, як під час революції гідності, як під час війни ось оцих років. Так само вже стільки тих підступів було. Вже кожну осінь вони нам обіцяють і кожну весну, і русскую весну, і ще там безліч всіляких підступів. Нічого, все це як роса на сонці. Тому головне – це розуміти свій власний інтерес, українцям об'єднуватися і розуміти, що за виживання нашої країни несемо відповідальність насамперед ми. Не якийсь дядя в Вашингтоні, не хтось там нам поможе. Поможе, слава Богу, і це вже є. Але насамперед це відповідальність наша. І українці не мають права бути немудрими в цій ситуації. Ми просто не маємо права бути немудрими. Тому що ми не маємо права на зневіру. Оце дуже важливо. Свого часу одна киянка Гольда Мейер сказала, що євреї не настільки багаті, щоб бути песимістами. Невже ми, українці, настільки багаті, щоб бути песимістами? Я впевнений, що ми так само не можемо собі дозволити ці речі. Не можемо дозволити зневіру, не можемо дозволити опльовування своєї власної країни. Олександре, от ти випередив мене, бо я собі зафіксував одне, так мовити, питання, яке я хотів з тобою обмінятися думками, але ти сказав його першим, що Путін із сьогоднішнім президентом, із сьогоднішньою українською владою, він вже сказав, що тут ніяких і по мінських, перебігу мінських зустрічей, там повний параліч уже все, і він сказав, що буде домовлятися чекати іншої влади. Угу. Ото є, для мене ця його фраза, це мала би, так мовити, всі наші телеканали, всі політологи розмірковувати, а якої ж влади чекатиме Путін, щоб, так мовити, домовитися і так далі. Із наших потенційних кандидатів, от кого би найбільше, ну ясна річ, що із сьогоднішнім діючим президентом він не має вже шансів навести, тому що ми знаємо стосунки Путіна з Порошенком і Порошенка з Путіним, коли в Мінську, коли там до ночі переговори проходили, і Петро Олексійович там до білого накалу доводив Путіна своїми запитаннями і докорами, коли він не витримав, зірвав і сказав, що я тебе розшавлю із своєю армією разом з тобою. От, то тут вже, як кажуть, контактів бути не може. А із тої роти кандидатів у президенти, яких вже ми знаємо, які вже оголосили, які готуються, бікборди порозвішували на кожному стовпі, от з ким би він міг, так мовити, найшвидше домовитися і врегулювати ситуацію із тих наших таких, ну, крупних кандидатів, потенційних? Ну, я думаю, що задовільнять за великим рахунком Путіна будь-хто, крім Порошенка. Тобто зараз, по суті, є такий вибір між Порошенком, який захищає українські інтереси, і інші, які невідомо, як будуть захищати. Вони мовчать. Вони жодного кривого слова на адресу Путіна не кажуть. Так, і це правда. Деякі кажуть, але ми розуміємо, що це просто невідомо, що, розумієте, ми з одного боку маємо президента зараз, за якого відбуваються дуже важливі речі. Важливі категорично
проукраїнські. Ну, розбудова армії, зрозуміло, що останні 3 роки Україна не втратила жодного квадратного сантиметра території. А що армія посилюється постійно, ми бачимо нове озброєння, що фактично країна зараз зовсім не в тому стані, в якому вона була навесні 2014 року, коли українці просто чекали, яке чергове місто впаде. Зараз вже цього, слава Богу, немає. Це колосальний прогрес. Ми бачимо, що, в принципі, диверсійну терористичну діяльність Росії, незважаючи на деякі ексцеси, взято під такий ковпак. Тобто ми пам'ятаємо, як це було в 2014 році, знов-таки, пам'ять – це дуже хороший помічник, коли теракти у нас в Харкові, в Одесі, ще десь там відбувалися через день практично. Зараз це все взято. Ну, з іншого боку, звичайно, бувають серйозні атаки на інфраструктуру, але це війна. А потім ще важливі речі, які були зроблені, це асоціація. Підписання асоціації. Ви пам'ятаєте, як безліч цих так званих зрадофілів і взагалі російські медіа говорили, та кому ви там в Європі треба? Абсолютно, та ніхто вам, ніякі товари українські не конкурентоздатні і так далі, і так далі. Ніхто з вами не підпише, з воюючою країною ніхто нічого не підпише. В результаті не тільки підписали, а й протягнули через цей голландський референдум, ви пам'ятаєте, величезна була там перешкода. За яку Путін навіть роздав ордени своїм шпигунам, СВРщикам, грушникам і так далі. Роздав ордени за те, що вони пролобіювали, проштовхнули через Голландію цей референдум. І в результаті Україна залучила, і Порошенко безпосередньо, як керівник дипломатії насамперед, залучила колосальні зусилля для лобіювання, для того, щоб обійти цей голландський референдум. І в результаті у нас вже є асоціація, вже 2 роки вона повністю діє. І в результаті у нас щороку десь приблизно 25-30% зростає наша торгівля з Європою, наш експорт до Європи. А що це таке? Це значить, що мільйони і мільйони людей, оце все, що ви бачите, оце збудовано, оце будується, це ці машини, які тут в пробках стоять, таких, що проїхати неможливо. Оце все в результат тієї роботи. Тому що в країну щороку заходять кілька мільярдів додаткових доларів. Якщо візьмемо зараз за півроку, у нас торгівля з Європейським Союзом десь в районі 17 мільярдів доларів. Тобто в країну десь за рік заходить до 40 мільярдів доларів. Оце зараз. А якщо потім вона буде зростати? Це просто колосальні суми. Це люди живуть, і з цього мільйони людей живуть, і навіть не підозрюють, що вони з цього живуть. Я собі, Олександр, постійно пам'ятаю вибори 10-го року. Пригадуєш, тоді президент десь було серед літа Медведєв із Сочі, він там відпочивав, звернувся з якогось на якомусь військовому кораблі, він там був до нас, українців, з проханням, що шановні брати і сестри українці, я так в своїй інтерпретації, але зміст я зберігаю, що дружба між споконвічно рідними народами, українцями, росіянами, зруйнована завдяки оцьому вашому сьогодні діючому президентові Ющенкові, який є фашистом, націоналістом, бандерівцем, одним словом, всі епітети навішав. Якщо ви хочете налагодити, відновити дружбу, у вас скоро президентські вибори, голосуйте за будь-кого, тільки не за оцього сьогоднішнього вашого президента. І я собі так розмірковував, значить, що кого-небудь він хочеться, думаю, стоп. Якщо він робить ставку тільки на Януковича, Москва, то коли у другий тур увійшли Янукович і Тимошенко, то якби їм розходилося Путіну і Медведєву тільки Янукович, то вони б знайшли якийсь спосіб звернутися знову, надоумити українців, голосувати тільки за Януковича, а не за його опонента Юлію Володимирівну. Жодного слова не було з цього приводу сказано. Значить, влаштовувала, так мовити, ця пара, чи один, чи другий. І подивіться абсолютно ще інакше ситуацію, що проголосували не за того, кого казала Москва. І що? І вони напали на Україну. Вони ніякого миру нема.
Це все тільки словоблуддя. Вони реально напали, розшматували країну. Почали її шматувати ще раніше. У нас міністри були всі силового блоку, призначені російські громадяни. А Тимошенко все ясно. Вона з «Газпромом» працювала дуже довго. На ній тавра ніде ставити, вибачте на слові. Тавра в сенсі різноманітних корупційних зв'язків і ниточок, які Кремль прекрасно знає. Вона підписала газову угоду, яку зараз розхвалюється взагалі. Я коли сидять, ну нібито розумні люди і щось говорять на захист. На форумі київському, коли її спікер запитав, а як ви будете, значить, пояснювати виборцям газову угоду, сидять поважні люди з Європи, і вона, не позичивши в сірка очей, доказує, що такої вигідної для України угоди, і ну це вже вища міра, так мовити, фарисейства, що Україна завдяки цій угоді отримала через Стокгольмський суд 4,6 мільярда доларів. А я вже в минулій програмі... Це так само можна сказати, що завдяки Гітлеру відбулась перемога над нацистською Німеччиною. Він же напав абсолютно на Європу. Але, Олександр, я по-іншому поставив своє запитання. От, а якби, а там же ж в Стокгольмі і позов «Газпрому» є, на підставі її, так мовити, благословенною нею угоди, де 52 мільярди кубів, брав, не брав, плати. Якби все це зарахувалося... На 46 мільярдів доларів. То я сказав, що якщо б... Так, але документ, угода – це юридичний документ. І якщо там, може, суд мав якісь симпатії до України, знаючи, хто такий «Газпром» і Москва, то от прийняв таке рішення, слава Богу, що прийняв. А якби він формально прийняв 46 мільярдів. Країна банкрут. Я не знаю, чим розплачуватися. То я взагалі так зіхиднича, знаєш, кажу, якби так сталося, то на міжнародний аукціон виставити Юлію Володимирівну, всі її команду, то не вторгуєш за ці цінності українські. До речі, ти мені допоможеш, так мовити, що Юлія Володимирівна, раз ми заговорили, так мовити, Україні, подарувала за час свого, подарувала в лапках, перебування у Верховній Раді, в українській політиці, яких екзотичних фігур, особистостей? Ой, там говорити і говорити. Ну, Савченко, яка хотіла отут на острові, ну, трошки там, на острові поставити міномети, розстріляти центр Києва мінами 120 міліметровими, тобто це десь в районі 100 метрів біля такої міни, взагалі перший нічого... Перший номер списку. Так, нічого живого не залишається. Шпигунка абсолютно підсаджена. І хто надоумив Тимошенко поставити її першою в список? Хто її надоумив? Вона сама? Був такий Лебедєв, двічі депутат відб'ють. Міністр оборони, російський громадянин, який зараз в Криму, який фактично паралізовував своїми наказами, указами, своїми домовленостями українські збройні частини, щоб вони не опиралися Росії, російській агресії в Криму, в тому числі, який дуже сприяв тому, що український флот потрапив в пастку в Криму. Ну, фактично, який був шпигуном натуральним. Двічі депутат відб'ють. Так. Потім ще один такий був діяч Артеменко, який у вирішальний момент привіз Трампу, привіз в американську адміністрацію, коли була зміна адміністрації, нібито план від України, а по суті план капітуляції. Це керівник фракції БЮТ у Київраді. Слава Богу, його позбавили депутатства. А ще Портнов – це взагалі це жах просто. Це людина, яка написала кримінально-процесуальний кодекс, за яким багату людину неможливо притягнути до відповідальності. В якої є гроші, в якої є мільйони, її неможливо притягнути до відповідальності. Це просто диверсія проти правової системи України. А я завжди обурювався, ну, перебуваючи в шостому скликанні, пам'ятаючи, що фракція нараховувала БЮТ 157, здається, депутатів, і на завершення шостого скликання майже 60 депутатів, б'ютівців, перейшли... Абсолютно, дезертирів там напихали. Підсилили фракцію Віктора Федоровича. А ви пам'ятаєте, як ця історія, коли вона розповідала, що буде брати на перевиховування. Так. 5 мільйонів чи 7 мільйонів доларів, і ти будеш перевихований. Звичайно.
Олександре, дуже швидко збіг час, на жаль, і мусимо завершувати. Я дуже дякую тобі, дякую, що ми так торкнулися кількох, мені здається, цікавих питань, але кожну ту тему, яку ми піднімали, вона вартує окремої розмови. Показує годі, я б сказав би, ми ще побачимося, бо людей треба застерігати. І я дякую нашим шановним телеглядачам, сподіваюся, що вони з увагою слухали нашу розмову із Олександром. І традиційно прошу вас, шануймо Україну, бережімо Україну. Вона у нас одна. На все добре, до наступного тижня.